поруч з Борисполем. Який з них? А прямо як в напрямку Іванкова, Бзова і до Дивичок. Що можете це так звані, це археологи придумали, старше покоління, так званий терасовий лісостеп лівобережний. Це смуга дійсно степу, яка заходила отак, десь від Самара-Орельського межиріччя і вздовж йшла. Там нормальні скіфські могильники рядові. От, і самий дальній їх край аж до Любича сягає. Тобто аж туди практично за межу з Білорусі. А як визначені рядові? Чи що? Як ви сказали, визначені, ви сказали рядові. Що означає рядові? Ну, вони не зовсім, звичайно, рядові, але вони вже... Ну це ми лекцію мали прослухати. Вони випадають, вони випадають з ряду елітних все ж таки. Тому що ну, те, що я пам'ятаю, там вони десь, ну скажімо, на рівні скіфських сержантів десь так. От, сотників там нема. А Гладківщина, як ми тоді розцінюємо? Гладківщина? Так. Ну, Гладківщина, то... то потужніше, але знов таки, то дядько цілий був не пограбований чому. Ну, але висота Курбана жодна... була метр. Ну, але ж знов таки, ні, ну це нормальний воїн, поважний воїн, але чому він цілів? А тому, що в нього жодної там золотини не було, і тому він залишився цілим, ніхто його не пограбував. О, тому що все ж таки, коли ховали, хтось там був, якийсь інформатор, який часто наводив. Бо ми і маємо інколи, ну, скажімо, просто ну, чисті, порожні поховальні камери. Все геть забирають, нічого не має. І в більшість скіфських курганів, ну, мабуть, не 85, мабуть, 90-92% вони пограбовані. І якщо ці цілівають, то цілюють не центральні могили. От виключення тільки Рижанівська могила. От. Периферійні, ті, що бокові, вони цілюють, тому що значить, якось, ну, приблизно це ж таки лізе в сцену. Хоча і бокові бувають граблі, там свої обставини і якось там інакше. Там. Тала вода намочує насип, а якщо під тим насипом була сама шахта, наповнена ґрунтом, ґрунт стає вологим, а там далі під землею є куди йому йти, і він вдромось витікає, і звичайно воно просідає. Якщо не люди, то спочатку туди чи, там, звірі, лисиці, чи хтось там стиховий влізе, а вже потім грабіжники по тому ходу так само потрапляються. А от ще питання, ви згадали скіфські великі городища, тобто Кам'янське, або де я запам'ятаю, це згодом назвати. Ні, яка знаходиться навпроти. А, Каратульське? Да, яке було. Каратульське ви маєте? Біля Переяслава чи де? Ні, там де. А, Капулівське? Так. А, на жаль, ми не знаємо частину Капулівки, яка виходила ну, сюди на Дніпро. Тому що ну, був такий Сам Селович Бадянський, який застав, і він просто був і в жахваті, і в шоці. Це був такий найкращий археолог-розвідник. Він в Запоріжжі самому жив, і всі оці всі від Дніпропетровська практично ну, десь до рівня Каховки. Він обходив оці всі моря. Але ще є, ну, спочатку значить, озеро, так зване озеро Леніна, то, що Дніпрогес підпирає, там багато пам'яток знайшов. І тут він ходив саме по Капулівському узбережжю, а там значить, падають і козацькі гроби, домовини, і сипляться там якісь петровські п'ятаки, і поруч падають амфори, і поруч скіфський шар падає. Він застав, тобто, але головне, що він застав. Восени 56-го року залили Каховське водосховище. А потім чомусь технологічно його спустили. І він навесні 57-го ходить і дивується, скільки ж чого там повикривалося. Там, значить, і печі, і просто ну, вода вимила ґрунт, вода забрала мовити, все, що можна було винести, а кам'яні споруди позалишалися. От. Ну, на жаль, він, ну, знов таки, це ж лише 56-й рік. Частина археологів, я вам вчора могилянцям казав, частина археологів повернулася з таборів. Дослідник того краю, там був Дмитро Тарасович Березовець, чудова людина, він відсидів у німців з 41-го року в полоні, а потім за те, що був у німців в полоні, ще в радянському полоні. І тільки повернувся, тільки почав копати, йому там ще інші пропонують, покопай. А що, там за Чорнобильська Січ. Людина з Києва, на Чорнобильській Січі потенційний клієнт,
для тих самих таборів. Тому значить, археологи боялися, як чортвадова того чортомника, і тому тільки вже коли почалася вже незалежна Україна, ну, часи перебудови Дмитра Печерігін почав, січі досліджувати. А до того все море розмивало, воно все падає і дивилося. І тому от цей край Копулівки втратили, далі там, чи були вони, були там. А, єдине, той самий Бадянський пише, Копулівка, а далі Покровська, там, де був найбільший козацький храм дерев'яний стояв. Між Капулівкою і Покровською на декілька кілометрів всі поля засіяні битими амбарами. Це те, що щоденник Бадянського все можна це почитати інакше. Але, на жаль, от так склалося. Хоча там копали експедиції, вони щось викоплювали, але все ж таки там багато пізньосибірських городищ. Але це місце боялися. Я тут взагалі виглядає як класичне скіфське городище. Це стоянка кочова, чи там були якісь вали? Ні, так воно знов-таки. Якщо були вали, значить, хтось когось боявся. Того домінуюча сила скіфи могли боятися. Ні, ну у них, скажімо, все ж таки... Ні, ну городиш, давайте почнемо, городиш скіфських, де жили скіфи, чистих. От справжні скіфи не пізні, а от ті кочові нема. Вони не будували скіфи нікому городищ. Ну, це кам'янське городище, воно має вал, тому що, по-перше, можливо, його може там ще поруч пізнє бронзове поселення на Білозерській сьогодні. Але знов-таки, там вал збудований, оскільки сиділи ремісники, оскільки на Кам'янському краю сиділи ще грецька факторія сиділа, там куча грецьких монет. От. А і головне, що помітив розкопчик Борис Миколаївич Раков відмічає, що від валу Кам'янського городища до перших жителів 800 метрів. І при чому ці житла, а що це означає? Скоріше, це були ярмарищі, які заходили в ті часи. І більше він дивується, що оці крайні житла, вони всі позбавлені опалювальних пристроїв. Ні піче, нічого немає. Це якісь були торгівельні павільйони, такі навіси, щоб можна було там товар, кран розкладати, скоріше все. Ну, багато різних функцій там, але одна серед них і збереження якогось майна. В тому числі і імпорту, і торгівля, і, можливо, там, і портова або транспортна частина взагалі там. Ну, початок урбан простору. Так починається урбан простор. І знаєте, якась функція і далі. Будь ласка, далі запитання. Прошу запитання. Прикраси, скіфи самі робили? На Кам'янці робили самі прикраси, простенькі платівки, вони, але знов-таки, хто їх робив? Тобто на Кам'янському городищі знайдені бронзові штампи, якими вили прикраси. Але я думаю, скоріш за все... А, ні, ну це все ж таки, то вже грецька робота там. Ні, річ у тому, що більша частина тих прикрас, які ви знаєте, як скіф, насправді скіфами не робилися. Оті от горити, от пектораль, оці от ковки з гайманами робили. Це все грецька робота. Питання тільки, які греки і де їх робили. Оце питання, воно досить дискусійне. Хтось думає, що це балканські якісь, це ще майстри пов'язані там з найближчими до Арктики провінціями. Хтось каже, що це Босфор, хтось каже, що це там Вольвії робили, але це питання ще там дискусійне. Два погляди на пектораль. Або пектораль зроблена десь там в районі Салонік, от де ми Віржинію цю бачили. Або на Боспорі, бо Боспорське царство, це ж не тільки Пантікапі, там куча, там Мірмеки, і Тілітака, там куча містечок, в яких, можливо, були якісь ювелірні майстерні. Ні-ні-ні, бувають різні. Ні-ні-ні, бувають різні. Там, якщо ми кажемо про скіфську туректику, є скіфська туректика, те, що скіфи безпосередньо робили. Але це, як ви розумієте, це оці от олені з величезними руками, це скіфський звіряний стиль. От скіфський звіряний стиль – це суто скіфське мистецтво. Але і там можна руку грека побачити. А потім греки це вже перейняли, і особливо, коли починається доба елінізму, греки настільки міксують
ці напрями мистецтва, які вони зустрічають на своєму шляху під час ходів Олександра Македонського формування цих держав, що там для того, щоб розібратися, що звідки приходить і хто що робить, це треба бути дуже хорошим мистецтвознавцем. Ну, оці всі костромські олені з Північного Кавказу, що є, це такі великі бляхи, які прикрашали, схоже, щити. От. Але якщо придивитися, оковлі, приміром, зроблено з, все ж таки з, грецької, з грецького гудзика. То, хоча не дійсно фарскійська робота, але в них були гудзики, така півсфера, а туди ну, діаметром 4-5 мм. І туди фаліна невеличка дужка золота. І от такі от оковлі, якщо придивитися, то можна навіть на фотографії можна бачити. Бачите, я там показував напис Ата. Тобто вони користувалися, знов таки, це ж хтось наближений до царя знав якусь, малий відсоток знав якусь грамоту. Але античні філологи подивилися і сказали, та ну, там стільки помилок, і греки так нема. Так греки це і не писали. Тому що це писав скіф якийсь, ну літери знає, от там. Ну а знов таки, мені це імпонує, тому що хто такий Ати? Те саме, що Ататюрк, батько. Хай це вже тюрк, це зараз, до речі, тюрки дуже хочуть притулитися. Ну, наскільки багато хто хоче притулитися. От. І Ата, то як батько, тобто Ататюрк, батько тюрків. Атай так само. От. Можливо, він мав інше ім'я, вже під таким ім'ям зайшов на шпальту історію. Це, що ви розказували, Що опубліковано? Ну, в спеціальних виданнях те, що я казав. Опубліковано, а популярно, знаєте, був такий журнал, називався «Древній мір». Десь його там на Рибальському острові видавали хлопці, але він уже декілька років 8-10 як пропав. Отам є декілька статей популярних моїх в нього є, а більше так особливо. Древній мір, ну я зараз навіть який рік там не знаю. Древній мір, ну, вивчився, які але вони є, так, так, наукові публікації є. Ні, ну, так. Мало, що п'ять курганів царських, взагалі, ну, як-то їх пасифіцировали, питались, п'ять курганів, от там був один із них Олександрополь, так там царь не свяжий. Ну, от я якраз намагався, зараз опубліковано Олександрополь, закінчені його розкопки. Автори розкопок намагаються довести, що це цар. Ну це хтось другий за царя. Це родич царя, друг царя. Тому що там навіть у того Лукіана є, що він був не з царського роду, там щось і не друг царя, а Пілофор. Тобто, ну я думаю, що оті, царські кургани це 20 метрів. А 14-15 метрів – це друзі царя, там, або візері, або найближчі родичі, або брати царя. Але знов-таки, те, що в Олександрополі обсяг його менший, хоча зараз навіть інакше може бути.
автори розкопок, намагаючись, вона розкидана, його немає. Але за допомогою Татолстейщини, сучасної кінечистини, вони всі гарбочки, всі бугорочки, при чому це, там враховується все, тому що це на краю села, поруч ферма, їм треба віддати належне, тому що вони попали, знаєте, там відвали з тої ферми відповідної органіки були, і там, значить, і мухи, і все, що хочете. Але вони порахували всі бугорки, які були навколо, а курган же розкопаний 1852-55 рік. І в них вийшло, що він мав бути 130 тисяч кубометрів. Але вони чесно кажуть, що верхівка кургана 19, верхня 19 метрів діаметр, а низ 80, якщо брати в межах такої кам'яної кріпіди, яка охоплювала пол кургана знизу. І якщо просто взяти по формулі січонного конуса порахувати, ну як не крути, виходить 15 метрів висота. Так що він вже не виходить цацьки. А якщо, але вони хочуть казати, що а от якщо більший, але якщо знов таки ти візьмеш більший діаметр, воно ж розповзеться і вже падає, і буде 8 тільки метрів висоти. Ну я теж не проти, щоб він був царським, тому що так гра стає більш цікавою того. Але він, на жаль, він не тягне, тому що і узда вся срібна, вона не золота, і дрова скороцькі, і ще одне. Куча коней, 20, мінімум 20 коней лежить в довгому дромосі. Вони пов'язані з цим. Але більше того, автори розкопок відмовляються від цих коней. Та то потім пустили цих коней. Ну, то вже ж тоді, що ж ви свої козирі викидаєте. Але на рівні даного горизонту, на поховання так звані доріжці, що підводила крізь тіло кургану, крізь тіло цієї оболовки до нас, туди, там лежить лише один кінь. Один. І все. Ну що ж це за те з одним конем? Ну, що мати світа було. Ні, ну так мілич, ну кровожадне. Може ж діаграма, де 50 лучших натикане, там же ж погребені. Ну, знов таки, це, до речі, те, що пише Геродот, воно з одного боку наче немає підтвердження. Але на Олександрополі, оскільки їм вже прийшлося кому-то підбирати всі крошки, що залишилися, вони викопали десь, але це західний сектор, там десь десяток хлопчиків, які були забиті спеціально заради поколу. Того гетьбіщика, який лежав в тому кругу. Сержанти ж не будуть такого ставити? Що? Сержанти їм маломають. Ні. Ну так пробачте, а обсяг кургану ж який? Він же гігантський при всьому при тому. Він не маленький. Він дійсно, 15 метрів це теж. Ну, там Нечаєву могилу бачив, великий погнав. А казан там який? А там якраз казана нема. Ні, ну це ж винесли казани. Ні, там ніші є, казани там мали бути і все, але винесли. Ну, ще одна з ознак, дійсно, якщо великий казан, це в середовище археологів потрапив воєнний історик. Наскільки він як бувший військовий, то він нормально таку тезу вніс. Він каже, а чого ви не звертаєте уваги на обсяг тих казанів? Казани ж різні. І тобто, ну от якщо казан на 50 літрів, значить це вже він, довкола того дядька було мінімум пів роти. Там були роти по 50, якісь пів роти в різні часи. Воно до певної міри кратність якась є. Але більшість казанів це 10-літрові, потім є 50, а є і 100 і більше. Тобто, це той, хто тримає патеру, той потім, ну чи не він, чи біля нього, годують відповідно його оточення або охоронного. Що хочете, його якісь загинуть. Він побує посуди, вибивають віношення, ну, там що, чим займалися. Ні, воно це одне, а це все-таки це грецька традиція, я думаю, що вона пізніше. Ні, ну мужики зібралися, п'ють. Ну, пов'язана з самим напоєм, а казан – це щось набагато глибше для себе. Є ще одна така, одне спостереження, пов'язане з скіфами і греками, що чим далі до фіналу скіфі, тим більше вбитих амфор в тих курганах. А ми знаємо з жилем, що один з кіл, я вже забув, там, з грецьких царів на якихось перемовинах навчився скіфами пити підскіф. Тобто вони були не розбавлені вино. І так почав пити, і з'їхав з гузду через кранство. Але у скіфів дійсно відсоток амфор, чим ближче до фіналу, тим більше тих амфор. Ну, вони будуть, хоча є і ці, по 20-30%. Можна, дико вибачаюсь, ви знаєте, про кого ми говоримо? Про короля Спарти, Кліомена, 490 рік.
на переговори скіфи приїхали після скіфоперської війни. І навчили так Ліомена пити вино, що він зійшов з глузду. Геродот пише. Ну, Геродот сказочник. Ну, але ми зараз говоримо, хто зійшов. Але тут проблема в чому? Що, чому грецьке вино треба було розмовляти? Воно робилося не зовсім так, як ми звикли. Воно робилося не стільки з винограду, скільки з розлив. Тобто, перед тим, як дозріває виноград, ходили вони по виноградниках і нігтями трошки надколювали оцю, значить, саме грома. І воно підсихало прямо там на кущі. І тобто там було дуже багато цукру, менше вологи, і відповідно, ну, воно було більш концентроване. В тому була проблема. І власне, ну, на смак цивілізованого Еліна таке пити, ну, треба дійсно розмовити. У нас і досі в Закарпатті. А от по всім цим признакам все ж таки ви склоняєтесь царський курган Олександрова, все ж таки не царський? Я думаю, що ні. Він не царський, хоча знов-таки, тут, там ще є певний ритм, можливо, сюди треба глянути. Стоять кургани царі, а між ними стоять кургани, ну, вони другого ешелону, але теж чималі. Так само, як біля Гузу стоїть Козел, так само за Чертомиком стоїть 16-метрова Нечаєва могила, а за нею далі стоїть Олександрополь. І я думаю, що ж таки... ну тут ще одна штука. Вважається, що Терещенко, який перший розкопував курган, чомусь дав, ну, дав маленьку, так автори останні минули. Йому чомусь було нецікаво, і тому він зменшив висоту цього кургана. І тому він сказав, що там було 8 сажен. Ну, 8 сажен – 16 метрів. Там, за іншими оцінками, теж 17 метрів є активні джерела. Але потім Черешенко копав 4 роги. Тобто вже центральної частини немає, це лишаються невеличкі останці. Потім приїздили туди Люценка, а він був досвідчений археолог, більше того. Він був директор Керченського музею, там опинився, тому що була Кримська війна. І він оцінює курган або 10, або 11 сажень. Тобто він, ну, майже 22 метри. Ну, але ж як він міг по кургану, якого вже насипи виключно просив, що він міг помітити? Ну, то така штука. Хоча я з вами згоден, що Олександрополь, він надзвичайно цікавий. Він цікавий ще своїм комплексом. Але там ще одна проблема. Автори останнього дослідження Олександрополя, вони його забрали з третього століття. Всі звикли, що це третє століття. Наш Олександрополь або межа, або десь перші там 20-30 років заходить, ну, там, може, ну, крайні 280-270 до нашої роки. А зараз автор розкопок затягує його десь 340-ї. Тобто виходить, що просто така куча елітних курганів вся збита десь в районі середини 4 століття. Навіть час поумирати, розтягнутися, щоб якось воно було. Ні, тоді другий вопрос. А може, у скіфах помінялося відношення до Бастрюка? Просто було маляра, перший син, от він все отримує. Ми ж качуємо тут, щоб не дробити. А тут вони щось помінялося, от Бастрюки. Хорошо, не всі в рівних правах. Ні, ні, в скіфі нічого не мінялося до самого кінця. То видно просто по їхній культурі. Там просто що ситуація з... розслідуванням там все... Ситуація з Солохою, після Солохи паузи, да, править довго, ну, умовно кажучи. Вона ж те саме було в Радянському Союзі. Довго правив Брежнєв. Навколо нього такі самі за віком зібралися хлопці. От. І так, а знов-таки, якщо було 90 років атею, то його хлопцям було теж добре за 70. Ну, батько посипався, і хлопці слідом. Він ж там виходить, що між Чертомиком, між атеєм і наступним курганом невелика відстань. Цим можна пояснити. Тим, що навіть якщо то був його син, то він змушений був. Час взяв своє, тим більше, що він вже був нашою мовою, кажучи, мажором. От, жив, може, так, не так вже спартанський, як жив. І відповідно, можливо, це якийсь корвий вихід на той світ. Ну, ми тільки можемо здогадуватись, тим більше, що центральна могила, ми маємо все поруйновано. Коні цілі були, поки їх теж не поруйнували. Але це під куполом, цим склепінням, коли туди Веселовський зайшов, там було пусто. Єдине, що вони вистачили ямтями підняти плити підлоги, і підлогу позасипалося там ще 133 платівки. Тобто уявіть собі, що те, що загубилося. А там було, якщо в боковій могилі, знов такі грабовані могилі, 6 тисяч золотих речей.
а тут скільки було? Тим більше, там є ще один такий момент дуже цікавий. Сидить цар ортодокс, дуже старий атеї, і в цей час починається процес сатанітаризації. Приблизно в цей час починає осідання. Якраз низов'я Дніпра там починають, там в Криму починають. Ну, десь в цей час починається сатанітаризація. Розумієте? І вона закінчується через 200 років. Ну це процес такий важко уявити, але... важко зрозуміти чому. Ну з одного боку кажуть, що некоректний принцип не орієнтуйтесь на циган сучасних, тому що цигани не кочевики, вони бродяги. Але знов таки, ну все одно, я пам'ятаю ще малим, як Хрущов їздив по Луганщині, зустрічався, ставши цигани почали. І переконував їх, щоб вони осіли. Вони досі не осіли, їх носить з усього. Вони живуть своїм світом, своєю правдою, і посадити їх, так мовити, на землю важко. Хоча я в Болгарії був в циганських родинах, вже осіли цигани, які пишаються тим, що вони нормально живуть, десь там працюють, але це скоріше виключення, ніж правило. Хоча, можливо, знов-таки розтягнуло цей процес в часі, може дійсно. Але, ну, 200 років, і в Сарматі. Там одна ще штука. А кочовики, кочове суспільство, воно агресивне за своєю натурою. От там екологи ще десь 70-х років писали про те, що кочовик, він, скажімо, він еліта суспільства вже в силу того, що він харчується більше білками, він м'ясо весь час їсть, а не їсть углеводи, там якісь різні каші, клімату він особливо не бачить. Але зворотній бік цього, те, що ми заходимо в кургани, чомусь це більше жіночі скелети. Може тому, що вони все ж таки довше жили жінки, ніж чоловіки. Літні скіфські жінки, у них салями, хребти з'єднані практично в єдине ціле. Навіть ще й ребра зросталися. То практично людина вже була, це артрози, це різні. Там, ну, ви можете взяти той хребет, закопчик і практично піднімете весь до гордону. Але все воно зросло, тобто вона вже була нероплива. Але це ознака саме того, що дуже багато м'яса, перебування в вологому кліматі, тобто почує, вона не живе в затишку. От. І недостача зернових. Який процент таких кісток? Ой, це треба антропологів питати. Ні, їх не дуже їх і багато, звичайно, але він є. Але давайте такий цікавий момент. Пам'ятаєте, повернемось до війни з персами. Що каже зараз? Якщо ви зрозуміти могили наших предків, отже, відповідно, відразу ми розуміємо, що цей народ, враховуючи динамічний і мобільний рух по цій території, все рівно прив'язаний до цієї території. Які можемо зробити висновки, відповідно, до світогляду, релігійного світу сприйняття? Яка це форма кочівництва? Наскільки вона зробила? Конкретизуйте ваше запитання, чого не зрозуміло. Питання в тому, що ми говоримо зараз про кочівників, ми спробували їх порівняти з циганами, як форма, ну так. Ні, ми це не зовсім, це не зовсім коректне порівняння. Це просто така ілюстрація. Знов таки, фігурально, окей. Ну, скіфи кочують, чому? Тому що їм треба годувати свою худобу. А оскільки вони жили в смузі, біопродуктивно, надзвичайно. І їхні кочівля були не дуже так далекі. Приміром, монголи, щоб нагодувати своїх коней, монголи за сезон проходять 600 кілометрів. А кочовики, ну це десь початок 20-го століття, кочовики Туреччини проходять 8 кілометрів. Чому? Вони просто піднімаються з низини на плато. І все. Їм там достатньо поселиськи і всього. Так само і скіфи. Тут особливо смуга вища, не ще, значить, не смуга там, де наші ці Скадовські.